В Україні карантин продовжено до 24 квітня. Також введений режим надзвичайної ситуації. Рішення ухвалив Кабінет міністрів. Вже 113 громадян заражені коронавірусом, ще 185 підозрюють хворобу. За попередньою добу підтвердились 16 випадків інфікування, а також зафіксували четверту смерть. В Тернопільській області помер 68-річний чоловік, у якого виявили COVID-19. Недуга дісталась і нових регіонів нашої держави. Перші випадки на Волині, в Одеській, Луганській та Запорізькій областях. Найбільше заражень у Київській та Чернівецькій. На Дніпропетровщині зафіксовано 2 випадки. Про нових хворих не повідомляли. Ми маємо ті ж 2 підтверджених офіційних випадки. 8 людей в 21-й лікарні очікують на результати свого обстеження. Не ходіть без нагальної потреби по місту. Просто відійдіть, мийте руки, провітрюйте помешкання, наглядайте за собою і за своїми похилими рідними. Ми бачимо, що уже спостерігається поширення захворювання на тих регіонах України, де до цього часу ще не було. У лікувально-профілактичних закладах в базових лікарнях міста Кривого Рогу і Дніпра на сьогодні на ранок перебуває з підозрою на коронавірусну інфекцію 16 пацієнтів.